And now we talk about what do you do every day. Зараз ми з вами поговоримо про те, що ви робите кожного дня. А саме будемо ставити запитання. What time do you get up? О котрій годині ти прокидаєшся? What time do you go to school? О котрій годині ти йдеш до школи? What time do you go home? О котрій годині ти йдеш додому? And what time do you go to bed? І о котрій годині ти лягаєш у ліжко? Слухаємо і повторюємо за мною. Listen and repeat after me. Get up. Вставати. Get up. Go to school. Йти до школи. Go to school. Go home. Йти додому. Go home. Go to bed. Лягати спати. Go to bed. What time do you get up? О котрій годині ти встаєш з ліжка? I get up at 5 o'clock. Я встаю з ліжка о 5 годині. What time do you get up? О котрій годині ти встаєш з ліжка? I get up at 6 o'clock. Я встаю з ліжка о 6 годині. What time do you get up? О котрій годині ти встаєш з ліжка? I get up at 7 o'clock. Я встаю о 7 годині. What time do you go to school? О котрій годині ти йдеш до школи? I go to school at 8 o'clock. Я йду до школи о 8 годині. What time do you go to school? О котрій годині ти йдеш до школи? I go to school at 9 o'clock. Я йду до школи о 9 годині. What time do you go to school? О котрій годині ти йдеш до школи? I go to school at 12 o'clock. Я йду до школи о 12 годині. What time do you go home? О котрій годині ти йдеш додому? I go home at 1 o'clock. Я йду додому о 1 годині. What time do you go home? О котрій годині ти йдеш додому? I go home at 2 o'clock. Я йду додому о 2 годині. What time do you go home? О котрій годині ти йдеш додому? I go home at 4 o'clock. Я йду додому о 4 годині. What time do you go to bed? О котрій годині ти лягаєш спати? I go to bed at 9 o'clock. Я лягаю спати о 9 годині. What time do you go to bed? О котрій годині ти лягаєш спати? I go to bed at 10 o'clock. Я лягаю спати о 10 годині. What time do you go to bed? О котрій годині ти лягаєш спати? I go to bed at 11 o'clock. Я лягаю спати об 11 годині.